Василь Єрмілов або Єрмилов – це теж дискусивне питання. Він є художником повністю українським, художником українського авангарду, який і навчався в Харкові, і викладав в Харкові, і залишився в Харкові до кінця життя. В якомусь сенсі це є чистий художник українського авангарду, творчості якому, по життю якого можна прослідкувати, яким чином оця вся складна етнічна суміш не заважала йому, комунікуючи з дуже багатьма і впродовж майже всього підрадянського періоду Харкова, залишати оцю чисту ноту авангардизму. Ба більше, він саме і створив композицію, в якій є саме слово «авангард». Тобто це той художник, який навіть створив авангардну композицію з словом «авангард». Але, як на мене, дуже цікаво прослідкувати, яким чином він, наприклад, стилізував квіти. Художник, для якого квіткова тема, тема так багато розкрита в традиційному мистецтві селянському, стала також поштовхом для того, щоб ідею квітка, перев'язана бантиком, як ви знаєте, коли ви йдете на базар до квітникарок, жодна квітникарка вам не дасть і до сих пір, хоч в Харкові, хоч в Києві, хоч в Луцьку, де завгодно, хоч в Одесі, жодна квітникарка вам не дасть квітку для того, щоб не завинути її і не перев'язати бантиком. Це настільки глибоко зашито уже в свідомості найпростіших жінок, які вам передають квітку обов'язково от з цим бантиком. Що зауважив саме Єрмилов? В його декоративних композиціях ми бачимо ці квіти, навколо яких є оцей ампірний бантик, тому що це традиція, яка походить, скоріше, не з часів козаччини, а з часів французької традиції букету. Дуже цікаво, що художник, який є втіленням урбанізму, ще раз повторюся, він народився в Харкові, прожив в Харкові, взяв за основу своїх композицій оці елементи народного, тобто традиційного, сільського побуту, які використані були в декорації. Але він поєднав їх з надзвичайно тонким розумінням трансформації шрифта. Єрмілов – той художник, який зрозумів, яким чином народне можна, широко зрозуміле народне, не зрозуміле, як взагалі українське народне, а народне, як традиційне, можна поєднати з новаторськими надписами. Його парадоксальна розробка дизайну, а він саме був дизайнером. Дизайн для коробки цигарок «Українка», де зображена нормативної краси українська дівчина з квіткою соняшника, прикріпленою до стрічок на голові. Таким чином він вводить мотив цієї культури села, більше того, слобожанського села, тому що у інших частин українського костюма, які походять з різних регіонів України, ми не побачимо соняшник, квітку соняшника, яка прикріплюється до стрічок. А він бере цей мотив, пов'язаний, ну, з слобожанськими сімками, скажімо так. Більше того, у нього цей мотив абсолютно спокійно трансформується і в ці трикутнички, яких ми знаємо на Слобожанщині і в архітектурі, і в систему літер, новітніх літер. Єрмілов – це той, хто працює з дизайном сучасних, більше того, дизайном, який потім переходить на площі і вулиці, розуміючи,
що в урбаністичне має увійти сільське як українське.